Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Євангеліє цього дня від апостола Матфея пропонує нам невеликий сюжет, добре відомий сучасним християнам. Адже буря на Галилейському морі є прообразом тих хвилювань та негараздів, які почасти закривають від нас Христа. Коли Ісус увійшов у човен, за ним пішли учні Його. І ось піднялись великі хвилі на морі, аж човен покривало хвилями, а він спав. Тоді учні Його, підійшовши до Нього, розбудили Його і сказали: «Господи, рятуй нас, гинемо!» І говорить їм: «Чого ви такі боязкі, маловірні?» Потім, вставши, заборонив вітрам і морю, і настала велика тиша. Люди ж, дивуючись, говорили: «Хто це, що і вітри, і море підкоряються йому?» Євангеліє від Матфея. Ісус Христос увійшов у човен, щоби із Капернаума переправитися з учнями на іншу сторону Галілейського моря. Святитель Йоанн Златоуст пояснює, що Господь вперед послав народ, а учнів узяв із собою, щоби вони стали свідками чуда, яке мав намір створити. Він, як своєрідний наставник дітей, навчав їх тому, щоби з одного боку вони були безстрашні серед лиха, а з іншого змирялися серед почестей. Спаситель відіслав інших, а учнів залишив при собі, зокрема для того, щоб навчити їх мужньо переживати спокуси, а тому попустив збурення хвиль. Де звершувалися одні лише чудеса, там Христос дозволяв бути і народу. Але там, де належало бути спокусам і жахіттям, туди він брав із собою тільки сподвижників світу, яких хотів навчити. Наше земне життя подібне до плавання по морю. Море життя не завжди буває тихим і спокійним. Хвилі скорбот, сумнівів, а часто й невір'я ускладнює життєве плавання, а бурхливе море обставин погрожує і зовсім потопити плавця. Тоді тривоги і побоювання мимоволі наповнюють наше серце. І для того, щоб ми бачили, як Спаситель врятував від потоплення учнів своїх, Євангеліст Матфей по благодаті Святого Духа розповів про це чудо, говорить блаженний Феофілах Болгарський. Христос і нас визволить, бо Він вчора і сьогодні і вовіки один і той же. Він обіцяв перебувати з віруючими до кінця світу. Тому серед грізних житейських бурь у душі християнина не повинно бути страху, зневіри і відчаю, бо з нами завжди Господь. Той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яку піднімає і розвіює вітер. Потім, ставши, заборонив вітрам і морю, і настала велика тиша. Блажений Іронім Стридонський каже, що із цього місця Євангелія нам належить зрозуміти, як усі тварі відчуває Творця, і ті, яким Він заборонив, і ті, яким повелів, хоч вони й бездушні, але виявляють смирення перед Ним. Люди дивувалися і говорили: «Хто це?» Блажений Іронім Стридонський наголошує на тому, що людьми тут названі ті, хто ще не пізнав могутності Спасителя. Наскільки більше і нам з вами, возлюблені брати і сестри, належить виявляти смирення перед Господом, коли Він приступає до нас у радості чи у скорботах. Ні ті, ні інші не бувають однаковими, бо даються людині в міру її розуміння. Усі події життя мають свою причину, хоча і прихована вона у глибині Божої премудрості. І судити про них ми можемо лише по тій благодаті, яку дає Господь для подолання життєвих негараздів. Благословенного вам дня, возлюблені брати і сестри!